річок не розмай. Вірся пісня на просторі, вільна сильна, наче море, промінили різні. Вітаємо, дорогі глядачі, це є українська телевізійна програма. Я називаюся Любомир Побурський і зі мною Адріанна Гаврилюк. За останні роки приїхали дуже багато українців з Польщі і до Канади, і до інших країн світу. В Торонті їх видно на кожному кроці, але вони залишилися певною містерією для більшості українців, які тут народилися і тут живуть. Сьогодні ми хочемо розкрити містерію новоприбулих українців з Польщі. Зі мною буду говорити Адам Стеч і Богдан Шевчук, які приїхали приблизно 3 роки тому. А з Адріаною буду говорити Аля Козак і Ігор Качук. Ми їх запитаємося, чому вони приїхали. Адріано. На наше питання з минулого тижня, чи українці повинні домагатися в Торонті вулиці з українською назвою, 85% наших глядачів відповіли так, 15% наших глядачів відповіли ні. Якщо ви маєте якісь заваги або прохання щодо нашої телевізійної програми, прошу пишіть нам на адресу 545 Lakeshore Boulevard West, Toronto, Ontario, postal code M5V1A3, або дзвоніть нам на телефон 593-4747 та просіть українську телевізійну програму. Після цих оголошень ми зустрінемося з українцями з Польщі. Join the growing number of smart shoppers that are switching to Knob Hill Farms. Here are just a few of this week's specials. Product of Ontario, Canada Grade A Fresh Never Frozen Roasting Chickens, $1.96 a kilogram, 89 cents a pound. Primo Vegetable Oil, 3-liter jug, $3.49, limit 2. Product of Ontario, fresh, never frozen, whole or half, loin of pork. No center chops removed, $3.06 a kilogram, $1.39 a pound. Product of Chile, Canada number one grade, medium-sized plums, $1.52 a kilogram, 69 cents a pound. Shop at Knob Hill Farms, now with 6 locations to serve you. The South Terminal, 222 Cherry Street. The Central Terminal, Lansdowne and Dundas. The North Terminal in Markham, Woodbine and Highway 7. The East Terminal in Pickering, Highway 2 and Rock Road. The West Terminal, the Dixie Mall in Mississauga, and the new Giant Food Terminal in Oshawa. Prices effective until store closing Saturday, February 9th. Saturdays at 7:30, it's America's Top 10. Hi, I'm Casey Kasem. To find out what's happening this week and every week in the world of popular music, watch America's Top 10. We'll count down the hottest hits on the pop, the soul, the country, and the album charts, and spotlight the best videos in all the land. It's all right here on America's Top 10, Channel 47, World Television. America's Top 10, Saturdays at 7:30 on CFMT Channel 47 in Toronto, Cable 4. When it's time to find that special home, there's a place where dreams can grow, a neighborhood to call your own, a place you're proud to call your home. Come to life in Erin Mills, you're moving up in every way, you can watch your dreams unfold. Зі мною тепер в студію Адам Стеч і Богдан Шевчик. Обидва приїхали тут до Канади приблизно 3 роки тому. Хлопці, скажіть мені, що вас натхнуло приїхати до Канади? Бо ми знаємо, що кожну річ, що особа робить в житті, вона на це має причину. Яка ваша причина? Ну, я думаю, що треба було би сказати, що ми, перебуваючи в Польщі, ще не думали про те, що зупинимося в Канаді, коли виїжджали з Польщі до Риму на прощу. Це рішення було поставлене доперва, коли проща вертала з Риму до Польщі, і тоді в Відні постало питання, чи лишатися, чи вертати до Польщі, чи... А скажіть, чому не вертатися до Польщі? Які там були обставини, які вас відражили від того? Властиво, багато людей хотіло залишитися, але
що ми зустріли різних людей, котрі говорили, що можна лишитися, другі говорили, що не можна лишитися, що тиждень перебування в Австрії коштує $500. А були такі, котрі сказали, що ми можемо лишитися і нами хтось заопікується, є організації, котрі допомагають в цьому. Адаме, скажи, тепер ти приїхав зі своєю родиною до Канади, так? Так, то в мене так, ситуація трохи інакше виглядала. І як то є, що твоя родина рішила залишити мешкання в Польщі? Ми з цією думкою носилися вже від певного часу. Ми думали наперед їхати через Австрію і в цей спосіб дістатися до Канади. Але як ми вже мали полагоджені всі справи пашпортові, то тоді нас зупинило воєнне становище, тоді батька інтернували. І після цього Кенеро Ярузельський сказав, що усі, котрі були інтерновані, можуть виїхати разом з родинами на захід. Отже, ми скористалися цього і при помочі імміграційної служби, котра нам полагодила візу до Канади, ми просто приїхали туди. Тепер ми всі знаємо, що роблячи такий крок, вимагає відваги і певних моральних тисків від вас, залишати ваше коріння, ваше місце оселення і навіть в твоєму випадку родину. Який ти заважував способи того рішення між твоїми ровесниками, як ви рішили приїхати? Рішення залишитися було дуже тяжке. Властиво, в першій хвилині лише 2-3 особи були здецидовані, щоб лишитися в Відні. А інші не були здецидовані. Властиво, багато з них було готові вертати. Були готові вертати назад до Польщі. Але там повстав такий маленький випадок, що автобуси, котрими їхали, один з них попсувся. Ага. Тоді дало це до подумання 5 хвилин чи 10 хвилин довше. Так. І багато людей почало передумувати в дуже скорому темпі і задецидували о цьому, що лишаються. Чи було, може, небезпека, що хтось заскоро міг зробити рішення, не подумавши? Можливо, що так могло бути, бо пасиво змінити державу поселення, залишити родину, все поміняти на ново, то треба добре передумати. Але декотрі були, котрі передумали, декотрі були, котрі, може, не за добре передумали. Тепер, Адаме, ти вже тут живеш 3 роки. Твоя родина з тобою. Чи твоя родина сумнівається, що вони зробили добре рішення чи ні? Мої батьки, властиво, вони трохи жалують, що виїхали. Не є вповні задоволені. Для них є передусім та бар'єра мови дуже важка. І справа праці, тяжко знайти працю. Там в Польщі то мали трохи яку таку позицію вироблену і працю, з працею не було таких проблем. А коли йде про мене і сестру, то ми є задоволені, я є вповні задоволений, що тут приїхав. А твої ровесники, твої твариші, які приїхали? Наприклад, ви мали якісь сподівання з Канади, ви мали сподівання, як всі ми маємо, як ми робимо певне рішення, що щось буде. Чи ці сподівання сповнилися? Не вповні. Хоча й з одної сторони сподівання були менші, а більше я тут побачив, більше стріну. А з другої сторони сподівання були більші, менші я тут побачив, менше стріну. Так що то не є так, не можна так просто сказати, що ми цього сподівалися, а так було. А скажи конкретно, Богдане, які ти мав сподівання, як ти рішив їхати? Я хотів, може, запізнатися з новими державами, запізнатися з новими країнами поселення, де українці проживають. Може, така охота до чогось нового мене попхнула до цього, що я залишився. Я властиво багато не застановлявся над тим. Але тоді скажи, може, більш конкретно, як різняться українці тут, в Польщі, і по дорозі в Австрії? Тобто, які ти мав сподівання українців і які вони вийшли? Ну, власне, так, ми були в такій ситуації, що ми можемо порівняти українців навіть з України, бо до Польщі приїжджало багато українців з України. Пізніше, коли ми були в Австрії, ми зустрічали також українців з Західної Європи. І коли ми приїхали тут до Канади, ми зустрічаємо українців, котрі тут приїхали скоріше чи пізніше, зустрічаємо їх дітей, котрі вже виросли. Які висновки з того ти
що є різниця між українцями, може не такого великого значення, є різниця, то тяжко сказати властиво. Скажімо, якими ідеалами керуються українці в Польщі, а українці тут? Тут властиво всі люди звертають увагу на більш матеріальні речі. Угу. Там українці, взагалі люди, котрі проживають в Європі, вони менш, може, звертають увагу на матеріальні речі, більш на справи культурні. І це, може, є споводоване тим, що там народи мають довгу свою традицію, народи мають свою історію. Так. І властиво хочуть і далі будувати. Нам залишилося ще пару секунд в нашому інтерв'ю. Адам, я хочу тебе запитатися. Ти в дуже цікавій обставині, бо перед тобою приїхали біженці і після тебе. Які різниці ти бачиш між біженцями, які перед тобою приїхали, між твоїми, що з тобою приїхали, і тими, що тепер що не приїхали? Особливо великих різниць я не бачу. Хоча ці, котрі переді мною приїхали, і ті, що тепер приїхали, на мою думку, були люди, які на початку не знали, що з собою робити, і не могли себе знайти в цьому світі ані ту, ані там. Богдане, ти можеш до того? Я думаю, що різниця є, бо навіть тепер, коли приїхала наступна група, так. Вони 3 роки пізніше виїхали з Польщі. І різниця між нами, а ними є. Ми то зауважуємо. І властиво ми трохи вже помінялися. Ми могли сконфронтувати себе, як ми далеко змінилися, і чи вони змінилися вже в новій ситуації, яка створена є в Польщі. Mm-hmm. І мені здається, що можна витягнути такий внесок, що властиво люди міняються залежно від обставин, в яких знаходяться, залежно в якій системі проживають. І може тяжко є зрозуміти одних і других, коли живеться цілий час в одній системі, і порівняти людей з другої системи. Богдане, дуже тобі дякую, Адаме, і дуже тобі дякую. Зараз будемо говорити з двома студентами, не я так студентами, двома українцями, які щойно приїхали 3 місяці тому. This is Earl Warren with Casey Taktima, the president of Ontario Chrysler. And Casey, how do we save the public money in January of 85? Earl, we have 600 brand new cars spread over 9 acres, and we're going to have a tremendous sale in the next few days. So I invite anyone to come on down to save and make the deal of your life. You sure are a nice man, Case. Ontario Chrysler, Dixie Road, just south of 401, Canada's biggest and Canada's best. Tonight, Clint Eastwood, Jeff Bridges, and George Kennedy are rip-off artists in Thunderbolt and Lightfoot. Thunderbolt and Lightfoot, tonight at 5:30 on CFMT, Channel 47 in Toronto, Cable 4. So you've bought yourself a video cassette recorder. You'll have some fun taping TV shows, watching movies. You're one lucky guy. So what if your VCR's out of date in a month? Sure, you thought about renting from Granada, right? Low rent, super service, and your VCR is never obsolete because you can trade in as new features come out. But you bought yours, and nobody's going to question your right to be out of date. Granada makes obsolescence obsolete. Upset, are we? What a scoop. The kid had an exclusive. Kentucky Fried Chicken was making headlines at Shoppers Drug Mart. He couldn't get it down on paper fast enough. When any purchase of $8 or more at participating Shoppers Drug Mart stores, you can buy one coupon for just 59 cents while quantities last. Good for a finger-licking good Kentucky Fried Chicken snack pack. They'll eat it up. You're gonna be happy. Now that's happy news. Shoppers Drug Mart. Зараз зустрінемося з молодими українцями, які втекли з Польщі 3 місяці тому. А перше послухаємо цю пісню. Музика.
Коцику маленький, бо до мене, бо до мене вже ходить, високий, тоненький. Ти до мене не ходи, коцику маленький, бо до мене вже ходить, високий, тоненький. Ти до мене не ходи, коцику маленький, бо до мене вже ходить, високий, тоненький. Ти на мене не дивись, не витріщуй очей, я за тебе не піду, бо пися не хоче. Ти на мене не дивись, не витріщуй очей, я за тебе не піду, бо пися не хоче. Ти на мене не дивись, не витріщуй очей, я за тебе не піду, бо пися не хоче. Ти на мене не ходи, не витрачуй грошей, я за тебе не піду, бо ти не хороший. Ти до мене не ходи, не витрачуй грошей, я за тебе не піду, бо ти не хороший. Ти до мене не ходи, не витрачуй грошей, я за тебе не піду, бо ти не хороший. Виконували цю пісню Беата Войцік, Ліляна Головата і Алла Козак. Дуже гарно співали. Ми вітаємо сьогодні в студіо Алла Козак і Ігор Кравчук, новоприбулі з Польщі. Вітаємо на українській телевізійній програмі. Ми останньо дуже багато чули про вашу приїздку, як ви втекли під час поїздки до Риму. Алло, як вийшло рішення втекти? Відрізненню до наших товаришів, котрі приїхали тут 3 роки тому, ми мусили рішатися, чи залишатись, чи їхати до Риму скоріше, бо в нас була змога залишитися тільки в першій країні вільній, яку ми перекрочили, а це була Австрія. Так що ми рішення підняли з хвилиною приїзду до Австрії. І зі 183 прочан залишилося 118 осіб. В більшості це є люди молоді, з тим, що рішення вони підняли вже в Польщі разом з родинами. І тепер стараємося продовжувати наше життя вже на новій землі. Ігорі, які труднощі ви мали зв'язані з цим? Передусім труднощі були з узисканням паспортів, скажімо, в самій Польщі. Багато обмежень, обережень, правда, скажімо, в Польщі, які забороняли передостатися за границю, причому якщо б дійшло до відома влад в Польщі те, що ми замірюємо залишитися, очевидно, багато частина тих людей, які хотіли виїхати, взагалі не одержали паспорти. Ну, на щастя, сталося інакше. 183 особи виїхали, а 118 вдалося залишитися в Австрії. В тим часі, скажімо, в часі, коли вже доїхалися до Австрії, вже не було жодних перешкід. Там допомогли нам українці, проживаючи в Австрії, в тим, щоб нас примістили, правда, в дуже добрих обставинах, можна сказати, як видно на знімці, в тих австріяцьких осередках, де приміщують біженців. Тепер, чи ваші родини знали, що ви будете втікати? Наші родини переважно знали про це. Ми просто договорилися з ними, що будемо залишатися в Австрії. Так що вони погодилися на це. Більшість наших родичів знала. Декотрі люди в Австрії щойно підняли це рішення, але то велика меншість. З нашими родинами тепер утримуємо цілий час листовий контакт. Так що все дуже добре. А вони тепер мають якісь проблеми через це? Чи? Трудно нам в тій хвилині про це сказати. Знаємо тільки, що коли ми вже залишилися в Австрії, ходили всі родичі, всіх нас на поговірку з міліцією, але думаю, що більших консеквенцій з цього не буде. Ігоре, яке враження зробило на вас Канада? Канада. Справді, можу тобі сказати, що кожен, хто нас зустрічає з тих українців, які проживають в Канаді, перші слова – як ви любите Канаду. Ми вже призвичайно, але з другої сторони треба сказати, що в те, щоб вростати в Канаду, треба трошку часу. Початкове враження було, скажімо, можна навіть сказати, некорисне.
Тому тільки правда, що ми трошки в інших обставинах виховані. Трошки інакше виглядає культура європейська в порівнянні до американського континенту. Але в тій хвилині, повір мені, тяжко було б мені змінити державу, до якої я би хотів приїхати, а тим більше Торонто. Алло, ти так само почуваєшся? Так, тут передовсім треба підкреслити, що це є зовсім інша культура, інша ментальність. В інших обставинах виросла молодь канадська і молодь, власне, живуча в Європі, в Польщі, українці в Польщі. Так що треба трошки пізнатися ближче, щоб можна було точніше сказати, чи є добре, чи... Так. А чи вам легко було включитися в життя тут, в Канаді? О, так. Причому мушу тобі сказати, що завдяки громадському життю тут, і громаді, передусім української, є дуже легко входити в це, щоб, скажімо, приймати то все, той цілий доробок культурний, світовий навіть, можна сказати, нашої громади тут, дуже легко входиться в те. Громада багато допомагає в тим, щоб не почуватися якимсь виобцованим. Также з тим не є зле. І тут, що можу сказати, скажімо, еміграція, яка приїхала 3 роки перед нами, багато займається людьми, а також всі організації. Ну, тут треба багато теплих сил сказати від, скажімо, в керунку нашої еміграційної служби Богдана Микутюка чи Марійки Бандери, які займаються від початку нашого прибуття до Австрії немає, правда, до того часу, як ми тут приїхали, тепер через цілий час. І, скажімо, всі інші організації, Торонтоївський відділ КУКу, чи Суспільна служба Торонтоївська, правда, ті всі дбають о нас, і не є трудно взагалі включитися в життя. А чи вам допомогли і допомагають ті іммігранти, які приїхали з Польщі, скажімо, 2-3 роки тому? Очевидно. Я думаю, що Аля може сказати багато. Так, ну, власне, я була дуже цікава, коли тут приїжджала, бо багато товаришів, товаришок залишилося 3 роки тому. І треба сказати, що дуже нам допомагають. Дуже часті телефони, зустрічі якісь показують Торонто, вже ті, котрі мають авто, так що дуже нам допомагають. Дуже ми їм за це вдячні. А які тепер найбільші труднощі перед вами? Ну, чекає нас трошки праці. Мусить знати о тім, що нашу групу 118 осіб спонсорує держава, уряд канадський. Це спонсорство буде тривало через цілий рік. До того часу і вже тепер мусимо подумати о тим, щоб в який спосіб приготувати тих молодих людей до дальшого старту в життя в Канаді. Тому частина, думаю, що майже 40-50% тих молодих людей буде хотіло далі вчитися. І в тій хвилині вже треба думати, в яких керунках піде те навчання і полагодити також справи з евентуальною оплатою за те навчання. Так, нам лише тепер півхвилини лишилося. Я хотіла скоро спитатися, ви тепер вивчаєте англійську мову, тоді які ваші особисті плани? Алло? Мої особисті плани – то здати іспит з англійської мови і дістатися на університет. А мої – навчитися, хоча й на початок, трошку мови англійської і підняти працю. Дякуємо дуже, Алло і Ігорі, що ви до нас захостили. Після цих оголошень ми продовжуємо з нашим фільмом «Олекса Довбуш». His heartwarming melodies have made him a flutist superstar around the world. It's the incomparable artistry of Mo Kaufman. Mo now brings you a cherished collection of beautiful music on a great new album entitled The Magic Flute of Mo Kaufman. Mo weaves his flute magic on 16 new arrangements of contemporary hits and timeless classics like Shenandoah. Listen. Here's the haunting love theme from The Rose.
and the beautiful Lonely Shepherd. Here's a song that stayed on the charts for months. You Light Up My Life. This album is sure to become one of the most treasured in your collection. Swingin' Shepherd Blues, a million seller. You'll get Don't Cry For Me, Argentina. Amazing Grace. The Homecoming Theme. Evergreen. Ave Maria. And this cherished song, Stranger on the Shore. For this magnificent album, Mo has also chosen the beautiful Somewhere My Love and Moonlight Serenade. The Magic Flute of Mo Kaufman, yours exclusively through this TV offer. Available now on LP or cassette. Here's how to order. Visa, MasterCard, or COD. Call Toronto 924-7011. Save COD postage and handling. Send $9.98 for LP or cassette to Mo Kaufman, P.O. Box 9486, Station A, Toronto, Ontario, M5V2G1. Ontario residents add 7% sales tax. Ух, нікчема! Уб'ю!
всі Карпати перевернути, обложити, щоб і заєць не проскочив. Де взяти війська? Де взяти війська? Ану геть! Ти хочеш жити? Хочу. Тоді залишишся живим, як у неділю запалає гетьманський маєток. Як? А так, щоб і сам Бог був певен, що його підпалив Довбуш. Це був найкращий ваш маєток. Мені набридла ваша бездіяльність. Усе покуття. Карпати з Довбушем. А разом з ним і наші хлопи. Ви що, нового Підгалля? Хмельниччини ждете? Ясновельможний пане гетьмане, я робив усе, що міг. У мене немає війська, дайте військо, де воно? А ви не знаєте. То на Росію, то на турка, то на своє бидло. Даю 2-3 тисячі драгунів, яку хочете нагороду за його голову. Зайшов у щелину. Звідти виходу немає. А опришки в капкані. All the islands in the Caribbean, only Puerto Rico has 272 miles of sand and sea, roads of discovery to the beauty of the rainforest, the majesty of Ponce and Old San Juan, and only Puerto Rico has the festivity of Ley Lolai, more fabulous places to stay and more flights. Bring someone you love to Puerto Rico.
Only Puerto Rico has sights that warm you like the sun. Puerto Rico, USA. Saturday afternoon at 2, James Colburn, Michael Saracen, and Walter Pigeon are professional pickpockets in Harry in Your Pocket. Harry in Your Pocket, Saturday afternoon at 2 on CFMT, Channel 47 in Toronto, Cable 4. Being able to practice piano at home can make a big difference to a child, and that's why we've put together this special one-time offer. For an incredibly low $79.95 a month, you can purchase this Wagner piano, and as a bonus at no extra cost, you'll receive 1 year of piano lessons for your child. Again, purchase this beautiful Wagner piano for just $79.95 a month. Receive as a bonus 1 year of piano lessons valued at over $500. But you must hurry. Classes are filling very quickly and we'll never make this offer again. So call now. What do you do when your village needs a road, a clinic, or a school? With a lot of determination, imagination, and hard work, you build one. Together with communities in the developing world, CanSave is laying the groundwork for a brighter future. Help build a better world. The Canadians Save the Children Fund. Post Office Box 800, Station P, Toronto, Ontario. Розкажи там на Україні про нас, про нашу долю. Все зроблю. І повернуся з підмогою. Чекай. Прощавайте, хлопці. Прощавай. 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 Ходіть здорові. Ну що ж, хлопці. Скоро зима впаде, сніг замете гори. Тоді нас і дурень знайде по сліду. Будемо розходитись. У кого є сім'я, ідіть до домів, а весною приходьте і приводьте файних легінів. А ми з вами подамося на Чорногору. Зимувати будемо там. Нащо я відпустив Юзика до Пшеремського? Чого послухав хлопців? Хіба я не знаю, що не можна йняти віри панам? Хіба не провчили вони мене? Не кляни мене на тому світі, старий опришку. Не дотримав я свого слова, не забув Марічку. Серце чує недобре. Нащо відпустив Юзика, побратима свого? Ну? Пан Ватак Довбуш, кажуть, що пані жива і здорова. Але вона не буде вдома, доки ваша вельможність не звелять випустити його Марічку і тих гуцулів, що сидять у вас у фортеці. Боже, ти ж поляк. І разом з гуцулом... Я хлоп. Слухай. Бидло, ти матимеш 3-5 тисяч злотих і волю. Де Довбуш? Нічого не скажу. Моя сестра! Стефане, ось твоя жона, бери! Марічко! Але зроби так, щоб про це дізнався Довбуш.
Він гайно відпустив пані Яблонську. Зрозумів? А як же ж? Випустили Марічку. О, Матка Боска, ти почула мої молитви. Але ще й досі не повернувся Юзеф. Яку ще підлоту задумав твій брат? Відпусти мене. Він повернеться. Даю слово. Раз я повірив твоєму чоловікові, доста. Не вірю я більше панському слову. Треба привезти Марічку, аби пані не забрали її ще раз. Ввечері я поїду за нею. Пильнуй до її. А є. Молись за Юзика. Ти не вийдеш звідси, доки він се не поверне. Слухай, хочу мати 5000 злотих. На. Випусти мене. Завтра міняємо табір. Готуй хлопців. Ти не повинен їхати сам. Я покличу легінів. Перше, я хочу довідатись про Юзика. Я задумав таке, що під силу лише одному. Я їду з собою. Іване, я сказав. Сказала, що Добуш сьогодні приїде за нею. Чуєш, він буде тут. Пане, забийте його, благаю. Нас тільки 5. А скільки буде їх, невідомо. Треба негайно відвести пані. А він тим часом може прийти сюди. То ти його і вб'єш. Хто я? Ти. Якщо я не встигну повернутись. Але ж ви знаєте, що куля його не бере. Візьме. Чого боїшся? З тобою всі. Держава, армія, круль. 5000 злотих. Жона. Не бійся. Отуй на нього кулю. Отуй. А я буду тут із загоном. Ну, сміливіше, Штефане. Сміливіше. Отче наш, живі сина небеси, де святий цвій. Швидше! Весь пане, вас там якийсь чоловік пише. Чого хоче? Про Добуша щось каже. Хто? Людина. Чого треба? Сип. Що сипать? 5000 злотих. За що? За голову Добуша. Добуша? Де вона? Тут, на мені. Вийшли в очі! Пустив? Вагені! А коні всі, як і там! Де Юзик? Юзик де? Забили? Пане Ваташку, вислухай мене! Я щось скажу! Пане Ваташку, жінці, скажіть, пане Ваташку, вислухай сину!
лежати живим. Хлопці, дайте мені коня, поїду до Марички. Треба забрати її. Join the growing number of smart shoppers that are switching to Knob Hill Farms. Here are just a few of this week's specials. Product of Ontario, Canada, Grade A, fresh, never frozen, roasting chickens, $1.96 a kilogram, 89 cents a pound. Primo, assorted pasta, 900 gram bag, mix or match, 79 cents. New Zealand frozen spring leg of lamb, $3.73 a kilogram, $1.69 a pound. Product of California, original bunches, broccoli, 69 cents each. Shop at Knob Hill Farms, now with six locations to serve you. The South Terminal, 222 Cherry Street. The Central Terminal, Lansdowne and Dundas. The North Terminal in Markham, Woodbine and Highway 7. The East Terminal in Pickering, Highway 2 and Brock Road. The West Terminal, the Dixie Mall in Mississauga. And the new Giant Food Terminal in Oshawa. Prices effective until store closing, Saturday, February 9th. Hello, Hal Smith for Mini Gym. Want to make some changes in that body of yours? We've designed a new mini gym guide to show you how. Once you've started on the basic exercises, you can turn up the resistance on your tension multiplier, and mini gym will give you an aerobic workout that can strengthen your heart while it trims your tummy. Then add 15 to 25 repetitions of this chest and bust exercise to your routine for firming and strengthening the upper torso. Here's how to tighten flabby upper arm and shoulder muscles for a trim V shape. Your mini gym guide shows effective routines for legs, hips, thighs, even special sport conditioning programs. The sooner you start, the sooner you'll be a lot happier with the way you look and feel. So here's how to get your mini gym fast. Mini gym costs only $29.95, tax included. For Visa, MasterCard, or COD orders, call 923-2771. That's 923-2771. Or send your check to Mini Gym, Box 9482, Station A, Toronto. Наш ніжній син на небеси, де світиться ім'я Твоє, да буде воля Твоя, як у на небеси і на землі, хліб наш насущний. Проклятий!
Браташку. Що з тобою? Здається, вмираю. На, сип на рану. Хто? Де він? Боже, Лесику! Лесику, ти не вмреш. Ти не можеш вмерти. Тобі Янго вирізав травинку. Милий. Люба моя, то казка. Я дав це зробити старому опришкові, аби йому було легше вмирати. Ні, це був Янго. У мене один Янго. Ти. Ось він! Оближте його. Най сконає сам, як той пес. Хлопці, братчики, віднесіть мене на Чорногору. Хочу глянути на наші Карпати, на далеку Україну. Звідти прийде Михайло з козаками. Покладіть мене на топірці. Oh, no.
In the beginning, there was only one. But now you have a choice. 790 CKMW. The latest news from at home and abroad. All the sports, local and international. Up-to-the-minute traffic reports to keep you moving. And the music reflects the rhythm of your city. Weather information to get you going. Make Radio 790 your station 24 hours a day. Saturday afternoon at 4, it's the World Soccer Report with Mike Povey, Alf DeBlasis, and Gary Miller. All the news from the world of soccer. The games of the week, highlights, personalities, interviews, feature stories, and commentary. The World Soccer Report, live, brought to you by Labatt, Saturday afternoon at 4 on CFMT, channel 47 in Toronto. Чи знаєте, що українська пекарня Future Bakery існує вже від 50-го року, а її хліб ще не затратив ні якості, ні славу правдивого домашнього хліба? Future Bakery випікає за домашньою рецептою різнородний хліб та печиво. Кулачі, булочки, білий французький хліб, бабки, маківники і багато більше. Хліб та печиво можна набути в споживчих крамницях, наприклад, в Loblaws і IGA. А якщо хочете набути свіжий хліб прямо із печі, то приходьте до пекарні при 739 Queen Street West. What do you do when your village needs a road, a clinic, or a school? With a lot of determination, imagination, and hard work, you build one. Together with communities in the developing world, CanSave is laying the groundwork for a brighter future. Help build a better world. The Canadian Save the Children Fund. Post Office Box 800, Station P, Toronto, Ontario. Тепер громадські оголошення. Комітет Українок Канади, відділ Торонто, влаштовує свято героїнь. Це відбудеться 17 лютого в West Park Secondary School о 3:30 пополудні. Просимо до численної участі. Любомире. Надходить святкування один з наших найголовніших свят в році – свята Тараса Шевченка. Будуть кілька подій відбуватися в цьому часі, а саме – 3 березня в 3:30 пополудні відбудеться величавий концерт Massey Hall. Не забудьте, в 3:30 пополудні 3 березня. На тиждень після цього, 10 березня, також в неділю, в 3:30 пополудні відбудеться наукова конференція. Це буде в Інституті Святого Володимира. 24 березня, це знову в неділю, знову в 3:30 пополудні відбудеться рідний шкільний концерт для Тараса Шевченка присвячений. І також весь цей час, від 2 березня аж до 30 березня, буде виставка друкованих творів Шевченка в публічній бібліотеці на розі Young і Eglinton. В цей час просимо не ангажуватися в інших імпресах, щоб відложити належний час для святкування Тараса Шевченка, нашого дійсно найбільшого поета, якого гідно треба представити нашій громаді, щоб люди знали, хто це є українці і звідки ми прийшли. Адріано, я думаю, що ми дуже приємно поговорили з нашими молодими, а на другий тиждень ми побачимося. До того часу, приємного тижня, уважно їдьте на дорогах, побачимося, щоб знову привітати наступний тиждень в суботу. До побачення. Tuesday on the Movie of the Week, Phil Anglim is the Elephant Man. Tuesday at 9 on CFMT, Channel 47 in Toronto, Cable 4. From